В Україні можуть заборонити пластикові пакети. Відповідний законопроект уже зареєстрували у Верховній Раді. Документ розробили на основі директиви Європейського парламенту та законів країн-членів ЄС. Чи готові вітчизняні виробники і крамниці перейти на нові біопакети, дізнавалася Магда Кривов'яз. За рік українці використовують майже 22 мільйони поліетиленових пакетів. Кожен розкладається близько 200 років. Щоб поважити один лимон, ми віддаємо в природу один пластиковий пакет, який потім літає в навколишньому середовищі. Більше 20 тисяч там птахів щороку якби гине саме власне через ці пластикові пакети. Такі пакети в Україні планують заборонити. У Верховній Раді вже зареєстрований відповідний законопроект. Згідно з ним, з 2021 року пакети майки більше не будуть безкоштовними, а з 2022 певні види і зовсім заборонять. Рекомендація Євросоюзу до 50 мікрон забороняти. Більше 50 мікрон – це, наприклад, пакети вже плану, які нам видають, наприклад, в магазина одягу. Цей пакет вже можна переробити. Пакети майка – це найбільше зло, їхня товщина до 15 мікрон, і через те, що вони дуже часто і забруднені, і все решта, їх переробити майже неможливо. Активісти стверджують, якість такої тари ніхто належним чином не перевіряв, тож невідомо, чи не шкодить вона нашому здоров'ю. Окрім того, ініціатори законопроекту кажуть, у світі існують безпечні альтернативи. Звичайний пакет майку замінить ось такий біологічний. На ньому є спеціальна позначка – це сертифікація, яка підтверджує, що він дійсно розкладається. Коли закон запрацює, кожен виробник буде змушений її проходити. До речі, саме цей пакетик французький. Там вже повністю заборонили звичні поліетиленові. Вже 33 країни світу повністю відмовились від пластикових пакетів. Понад 50 ввели певні обмеження. Наразі біопакети в Україні ніхто не робить. Проте виробники кажуть, можливості для цього є. Однак законопроект ще потребує допрацювання. Эти пакеты будут разлагаться только при условии создания, попадания на полигон, где происходит компостирование. Такие полигоны в стране практически отсутствуют. Наше производство готово к данному изменению, и каких-то существенных дополнительных инвестиций не потребуется. Но, безусловно, себестоимость и, соответственно, цена продукта в этом случае возрастет от 3 до 6 раз. До змін вже готові магазини, наразі прораховують варианты. Мы и сейчас находимся в поисках такой альтернативных видов упаковки для конечного потребителя. Мы будем стараться, чтобы цена не изменилась. Если мы перейдем на многоразовую упаковку, они, конечно, будут стоить денег. Законопроект ще має розглянути Комітет Верховної Ради з питань екологічної політики. І тільки після цього народні обранці зможуть за нього проголосувати. І Україна, нарешті, перестане бути полігоном для небезпечного непотребу. Магда Кривяз, Олена Мендалюк, Сергій Мясоєдов, Іван Біленко. Новини телеканал Інтер.